Ми, звісно, класні, героїчні, звитяжні. Ну, не ми, а Збройні Сили України і герої, які заплатили своїм життям за те, щоб ми в тому числі зараз могли про це говорити. Але НАТО – це ж не про героїзм, НАТО – це про системну роботу. А от і українці на системну роботу, на жаль, не здатні. І Сайгон в інтерв'ю мені там так само, і, ну, він, власне, це дуже класно сформулював, що от нас на якісь такі моменти, типу там революція на граніті є, там помаранчева революція, да, не вопрос, революція гідності, да, зібратися там, я не знаю, якось, щоб все встояло в 13-14 році, можемо, зібратися, щоб встояло в 22 році, можемо, а коли все переходить в стадію системної роботи, от ми щось закінчуємося. От ми закінчуємо, і от що-то, от воно у нас не робить. Ну, я не знаю, просто, і ми постійно бігаємо по цьому колу і ніяк не можемо його розірвати. Ми постійно, от якась от двіжуха, щось, от, знаєш, там, типу, січ зібрати, побігти там, ну, зараз уже історично, типу, не це така, знаєш, типу, неприємна історична аналогія там з татарами там чи з поляками повоювати. Ну, там з москалями завжди приємно, да, от, типу, зібратися січу, поїхати там москалям натикати за город легко. А побудувати українську державу, от, блін, що-то ні. І поки ми не системно не почнемо працювати, і поки у нас не будуть системно працювати суди, системно не будуть працювати правоохоронні органи, системно не будуть працювати спеціалізовані органи, нам нема що в Північно-Атлантичному альянсі робити, бо вони здатні до системної роботи. Ну, оце от самоприниження, це прекрасно. Я лише можу, знаєш, погодитися, що якщо ми думаємо, що ми такі круті, то у нас інфантилізм по багатьох питаннях, ясна річ, що зашкалює. Тобто тут таке є. А я, ну, добре, що ми скіпнули тему з цим, з головою Верховного суду, але це одна єдина перешкода, яка нам заважає долучитися до НАТО, Європейського Союзу. Тому що вона пов'язана з корупцією. А корупція – це дірка в паркані. Я неодноразово про це говорив. Чи потрібно Європейському Союзу після Болгарії і Румунії, там, де вже дві дірки є в паркані, і в НАТО дірка – це Угорщина, ну і в Європейському Союзі теж. Тобто три дірки такі жирні, і тут ще Україна. А у нас тут голова Верховного суду, та, він прикурює від 100 доларів, тому що 2,7 мільйона – це хабар. 2,7 мільйона – Живаго. Справа Живаго, який мав би сидіти, як сіра миша за кордоном і носа не показувати. Так, Тарас, давай ти. В мене дуже резонує, насправді, те, про що сказав Сергій. І, насправді, до речі, там з приводу того, що ми об'єднуємося довкола загрози активніше, ніж довкола ідеї побудови світлого майбутнього, це взагалі властиво людям, насправді, да, так працює людська психіка, і людські суспільства гуртуються швидше і ефективніше довкола загрози, тому в Гітлера були євреї, а в Бісмарка були католики, да, які були винні у всіх смертних гріхах. Тому це властиво не лише українцям, але проблема є, і відсутність, насправді, будь-якого бачення та стратегії економічного розвитку під час воєнного і після воєнного. Це серйозна проблема. І якщо за підсумками цього протистояння судочинство, раз ми вже про нього згадали, господарське, та, наприклад, буде винесене за кордон, це буде серйозним здобутком, насправді, російсько-української війни з огляду на ті темпи, та, у державного управління, які ми спостерігаємо сьогодні, попри, безперечно, наявні здобутки на інших театрах. Те, що стосується НАТО, основний страх
А я говорю про страхи, тому що згідно доктрини російської неконвенційної війни, використання саме вразливостей, до яких можна віднести страхи, є однією з складових їхньої моделі. Саме страх ескалації був основною причиною непідтримки західними суспільствами надання Україні важких озброєнь. Ми бачимо, що процес зрушився. Я підозрюю, що навіть рішення по літаках, воно вже фактично прийнято з огляду на ті процеси, які ми бачимо по підготовці пілотів. Я впевнений, що це рішення насправді вже прийнято. Проте російські операції, направлені на підрив членства України в НАТО, вони якраз і базуються на тому страху ескалації, на страху того, що це членство призведе до прямого протистояння з НАТО, і саме цей наратив активно експлуатується на Захід російськими спецслужбами і проксі, які задіяні в цих кампаніях. Тому, коли аргумент того, що членство України в НАТО є не інструментом ескалації, а інструментом завершення війни, коли це буде відкомуніковано належним чином західним суспільством і елітам, і буде подоланий шалений спротив російської п'ятої колони в Штатах, Німеччині, Франції, цьому рішенню, тоді ми опинимося в НАТО. Коли це буде? Це буде за тоді, коли буде вестися серйозно активна робота в цьому напрямку, так як вона велася і ведеться в сфері авіації. Тут треба віддати належне, все ж таки, що Кулеба і його відомство працюють дуже добре. Ну, я тут, причому без пієтету, так, щоб дуже, да? Ну, і Сергій це... Кулеба, да. Ми всі його знаємо. Ну дивись, зробити турне президента столицями, ну таке велике, та воно ж не просто так було. Це реально шалена підготовка. Це круто. Ну, так. І тут давайте руки не заламувати. Так, тут треба ставити питання до себе, чи ми готові до того НАТО. Особисто я готовий. Я думаю, що Мельничук готовий і Тарас Смокляк готовий. А от чи готові оці всі, хто ховається в тумані війни, на кшталт живах, цих суддів, які просто поглинуті хабарями, вони не готові. І так побудована наша країна. Тут Сергій має рацію, що інституційно ми не дотягуємо. Ну так і є. Тобто, якби ми